Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play Українською. І сьогодні ми вперше подивимося на забавку під назвою Kerbal Space Program. Мене досить давно просили оглянути її, подивитися, що це таке. І, в принципі, зараз ми до цього і приступимо. Якщо вам сподобається це відео, то не забувайте ставити лайки та коментувати його, щоб я розумів, що ви хочете продовження. Ну а взагалі, я запускаю цю гру вдруге. Вперше я подивився, що це таке, ну хоча б мати зелене поняття про неї. Ну і ось друге, ми зараз будемо розбиратися. Давайте розпочнемо. Отже, нова гра. Обираємо ім'я нашого збереження. Є у нас тут три режими гри. Це так званий сандбокс, робіть що хочете, як хочете. Є режим науки. І є кар'єра. Ми оберемо, звичайно ж, кар'єру. Тут можна обрати прапор нашої компанії, чи якось там роді. Що ми беремо? Давайте ось таке цікаво виглядає. Так, і тут ми можемо обрати рівень складності. Не будемо нічого міняти, просто нехай буде так, як є. Ну і, в принципі, просто запустимо і подивимося, що ж тут такого нас очікує. Отже, ось такий у нас світ. Ну, в загальному. Тут у нас товариш Керман якраз розповідає загальне про керування і тому подібне. Все, звичайно, на англійській мові. Українізатора, на жаль, немає. Ну, але сподіваюся, ми розберемося. В чому полягає дана гра? Дана гра – це так званий, напевно, симулятор космічних польотів. Ми знаходимося на одній із планет, і нам потрібно дослідити Всесвіт. Щось в тому роді. Навкруги нас, ось те, що ми бачимо, це різноманітні споруди, які є у нашій, не знаю, космічній якійсь станції. Ось, і за допомогою них ми будемо намагатися щось зробити. Давайте ми оглянемо, що як і до чого. В принципі, ось це у нас так зване злітно-посадкова смуга. Як бачимо, виглядає вона не дуже гарно. Так, як нам її повернути? Ось так. Тому що можна тут усе апгрейдити. Ось тут. Зверху ми бачимо, також, напевно, потрібно з цього розпочати, наша валюта, тут репутація і тут бали досвіду, завдяки якому ми зможемо досліджувати щось. Ось тут у нас якраз смуга для того, щоб ми змогли запускати свої ракети, тому що тут злітно-посадкова, а тут просто для ракет. Також потрібно це все буде апгрейдити і тому подібне. Наступне, до чого ми звернемося? Так, що у нас тут ще цікавого? В принципі, ось тут у нас адміністративна будівля, або, не знаю, як назвати правильніше, бізнес-центр. Ну, але це поки що для нас зарано. Будемо пізніше розбиратися. Наступне. Комплекс космонавтики. Тобто це наші уже космонавти, які у нас є, наш персонал. Ну, не тільки космонавти, тому що ось у нас в загальному космонавти. Так, правда, космонавти. Ну, але ось, наприклад, у кожного є своя основна кваліфікація. Це пілоти, це інженери, це науковець. Ось тут ми маємо зараз 4 особи персоналу, і тут ми зможемо наймати когось. Тому що, якщо щось не дуже хороше станеться, тьху-тьху-тьху, то вони загинуть. Так, так. Наступне. Що у нас ще цікавого є? В принципі, у нас найважливіше на даний момент, це, напевно, ось цей центр місій, так званий. Тут ми можемо отримувати місії, ось, і з них отримувати досвід, науку, тому подібне, і завдяки цьому розвиватися.
На початковому етапі у нас є 4 місії. Можемо максимум обрати 2. Звичайно ж, ми оберемо перші 2. Одна із них – це просто запустити свою першу ракету, а друга – зібрати дані. Ну, але це все по порядку, ми просто їх приймаємо, приймаємо, та й переходимо далі. Отже, це у нас так званий науковий центр. Саме тут ми зможемо досліджувати різноманітні елементи нашої ракети чи нашого космічного апарату, ну тому що не лише ракети. Ось і ось ці елементи, які у нас доступні, ось це все, що у нас доступне на даний момент. Більше нічогісінько немає. Пізніше буде можливість це все покращити, і аж як бачите, дерево розвитку досить-досить величезне. Ну, але для цього всього потрібні бали досвіду, а їх отримати можна лише за виконання чогось там. Ну що ж, давайте ми поглянемо на ще один центр, чи один об'єкт нашій космічній станції взагальній. Ось це так зване, взагалі, поле того всього, що ми побачимо. Можливості. Отже, наша планета. Ось це наша планета. Ось так вона виглядає. Можна робити якісь асоціації, до чого вона схожа. Але вона ось тут. Є у нас супутник. Є у нас ще один супутник. Але запам'ятайте, ось це маленьке наша планета. Ми віддаляємо. Виявляється, це лише маленька частинка цього всього. Дуже маленька частинка цього всього. Ось така у нас вся, не знаю, сонячна система, напевно. Ось. І на ці всі планети нам потрібно буде літати в майбутньому. Але це буде досить нешвидко. Ну що ж, і перейдемо до основних речей нашої станції. Тут ми можемо будувати ось якраз літаки. То все, що горизонтальне у нас буде злітати. Ну, але це пізніше. Ну і другий, це основне, що нам зараз потрібне, центр побудови ракет. Ну, щось в тому роді. Ось саме звідси ми розпочнемо. Назви я собі називаю так, як мені найзручніше. Тому давайте розпочнемо будівництво нашої першої ракети. На даний момент, як я вже показував, в науковому центрі у нас є досить небагато елементів. Ось перше це так зване, не знаю, модуль якийсь нашого пілота, який зможе ось там сидіти і керувати нашою ракетою. Так, тут у нас є твердопаливний прискорювач, ну саме так я його називаю. Ось, і завдяки ньому ми зможемо, в принципі, і полетіти. В чому полягає суть взагалі твердопаливного прискорювача? Що ми лише запускаємо його і усе, ми більше нічого не зможемо зробити, тобто вигорить паливо, тоді усе закінчиться. Так, окрім цього, у нас є от якісь незрозумілі модулі, і вони нібито нам не потрібні, тому що це просто якийсь шматок металу. Є крила, але також, швидше за все, я їх використовувати не буду, тому що, наскільки я спробував, якщо ми спробуємо ці крила, то вони нам тільки помішають. Ну і основний елемент взагалі, ось крім нашої, ну, взагалі тут все основне, так? Можна сказати, що все основне, оскільки елементів небагато є, але все ж. Це найосновніше, тому що це наш так званий парашут. Саме за допомогою нього ми зможемо врятувати наш космічний корабель та, в принципі, і нашого пілота. Ось, і крім цього у нас є ось такі модулі, завдяки яким ми зможемо добувати дані. Вони дуже потрібні для того, щоб
розвиватися, тому давайте ми їх поставимо. Ось тут знизу у нас є можливість здійснювати симетрію. Тому що ось якщо симетрії не буде, то корабель погано полетить. Давайте ми поставимо ось такі дві штуки. Ось і в принципі на цьому усе. Є багато ще різноманітних речей, але з цим всім потрібно досить довго розбиратися. Важливий ще також елемент, це ось поставити отут плюсик і перенести наш ось твердопаливний прискорювач саме вниз, для того, щоби в першу чергу саме він запускався, а вже пізніше лише парашут. Тому що, якщо воно одночасно запуститься, це буде не дуже ок, нам потрібно спочатку, щоб він запустився. Тому потрібно розділити це усе. І ще один відсік, де ми можемо подивитися на все це. Тут у нас просто будівництво самої ракети. А ось тут ми зможемо подивитися на наших пілотів і призначити будь-кого, хто буде ось там знаходитися всередині. Ну, для початку ми не будемо нічого міняти, у нас буде пілот саме Джебедай Керман. І думаю, що буде все нормально. Ну що ж, в принципі, з будівництвом нашої елементарної ракети ми завершили, і давайте ми відправимося на сам запуск. Отже, ось перед нами наша ракета. Так, це все страшно виглядає, тому подібне все це потрібно апгрейдити. Ось така малесенька у нас ракетка. Ну, але сподіваюся, що вона нам принесе щось важливе. Ось тут у нас наш пілот уже готовий до польоту. Ось, але перед цим давайте ми розберемося, що тут у нас і до чого. Ось тут у нас, я так розумію, висота, тільки чому 69 метрів, мені поки що це не дуже зрозуміло. Наступне, що у нас тут ще? Прискорювач часу, тому що всяке буває. Так, для початку нам потрібно відкрити один із цих модулів і зібрати дані. Так, збирання даних тут дуже важлива річ. Отже, ми натискаємо праву клавішу і відкриваємо наш модуль і збираємо дані. Ну, для того, щоб розуміти, що тут робиться. В принципі, для чого космонавти літають в космос? Для того, щоб зібрати якісь дані. В принципі, наші також саме цим і будуть займатися. У нас є дані, ми просто натискаємо цю клавішу, це для того, щоб нам їх зберегти. Ось ми їх зберегли, потім потрібно буде під час запуску запустити інший наш елемент. Далі, натискаємо ось цю штуку, ось так званий SAS, це для того, щоб наш пілот намагався залишити у якійсь рівновазі нашу ракету. Ну що ж, в принципі, треба уже готуватися до запуску. Давайте якісь важливі речі скажемо. Все ж перший запуск нашої першої ракети. Отже, сподіваюся, що вона долетить якнайдалі і обов'язково повернеться назад. Наш пілот залишиться в живих і все буде лише найкраще. І це почне розвивати нашу ось цю всю космічну майбутню імперію. Ну і що ж, давайте. 5, 4, 3, 2, 1. Пуск. І ми полетіли. Летить наша ракета. Летить, летить, летить. Так, уже швидко завершилося усе наше. Ми піднялися вже на висоту 4, 5, 6 кілометрів. Яка у нас буде максимальна висота? 7 тисяч метрів. До 8 дотягнемо? Так, 8 кілометрів. Ми піднялися на висоту 8 кілометрів. Ще поки що іде підйом. Ось все.
підйом завершився, і нам потрібно зібрати дані ще. Я ж забувся. Збираємо дані. Так. Зібрали. Все, тому що без цього ніяк. І нам потрібно підняти парашут. Запустити, говорю. Запустити парашут! Ух ти. Можна було так залишитися. Ось тому що... Тому що це не ок. Так, пришвидшимо час. Відкриваємо повністю парашут. І сподіваюся, що все буде окей. Що все буде нормально. Залишилося у нас 300 метрів. Як бачимо, наш Джебедай задоволений. Все окей, він насолоджується польотом. Ось, пришвидшимо ще трішечки час, щоб пошвидше він повернувся до нас на батьківщину. Ось, і вдало у нас це все трапилося. Ну і вітаю нас із першим даним запуском. Практично приземлилися туди, звідки і стартували. Ну що ж, як підсумок, ми отримали бали досліду за те, що ми зібрали різноманітні дані. Тут ми отримали фінанси завдяки тому, що все ми залишили на місці, у нас нічого не розбилося. І наш пілот отримав ХП за те, що він, в принципі, вижив з чогось досяг і тому подібне. Як підсумок, ми можемо зайти у наш науковий центр і щось подосліджувати. Що ж, у нас є 23 бали, досить немало. Навіть я би сказав, досить окей. І що ж, давайте досліджувати усе, тому що будь-які елементи нам потрібні. Це також можемо. 18. Трішечки не вистачає, щоб ще якийсь елемент дослідити, ну, але це не страшно. Що ж, в принципі, на цьому ми і завершимо наш перший погляд на цю забавку. Якщо вам подобається вона, то не забувайте підтримати дане відео, поширювати його, ставити лайки, і ми якось продовжимо. А на цьому все, з вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською, бувайте!